Наразі всі докази вказують, що за кібератакою на українські урядові сайти стоїть Росія. За даними відомства, мета Москви не лише залякати суспільство, а й дестабілізувати ситуацію в Україні, зупинивши роботу держсектора та підірвавши довіру до влади з боку українців. У мінцифри кажуть, що зробити це Російська Федерація має намір за допомогою фейків про вразливість критичної інформаційної інфраструктури та про злив персональних даних українців. Відомство закликало українців не піддаватися паніці. Запевняючи, що всі персональні дані перебувають у держреєстрах під надійним захистом, цікаво те, що в РНБО вчора заявили про білоруський слід у всій цій історії з атакою на урядові ресурси. СБУ продовжує розслідування.